Протягом багатьох років вчені вивертали мозок людей з синдромом порушення активності та уваги на виворіт. Проте сканування мозку дали досить мало результатів. Та чи є синдром дефіциту уваги справжньою хворобою чи наслідком нашого конкурентного суспільства? Залишайтеся зі мною, якщо хочете дізнатися більше. У цьому відео я відповім на це питання, а також розвію деякі міфи про синдром порушення активності та уваги, або скорочено СПАУ. Спершу подивімося, що на сьогодні знає нейронаука та психіатрія про синдром порушення активності та уваги. Кілька років тому був проведений великий метааналіз, чи то статистичний аналіз. Це дослідження було поєднанням результатів багаточисленних невеликих наукових досліджень за останні роки. Було виявлено, що 5 областей мозку, включаючи мигдалину і гіпокамп, в середньому на кілька відсотків менші у людей із СПАУ. Ці відмінності незначні і найбільш помітні у дітей. Отже, різниця в обсязі мозку між людьми з і без синдрому дефіциту уваги дуже мала. Існують ще більш індивідуальні відмінності в обох групах. Деякі діти зі СПАУ навіть мають більший об'єм мозку, ніж діти без нього. Тобто діагноз на основі МРТ поставити неможливо. До того ж, більшість відмінностей зникають у дорослому віці. Але який можна зробити висновок? Дослідження викликало більше запитань, ніж дало відповідей. Дослідники також намагалися виявити відхилення в діяльності мозку, але й тут не вдалося зробити чітких висновків. Згідно з медичною моделлю, генетична схильність у поєднанні з факторами ризику навколишнього середовища викликає відхилення функцій мозку. Відхилення у певних ділянках мозку призводить до симптомів. Діти більш активні і менш зосереджені. Але це лише одна сторона медалі. Насправді також дуже важливо дивитися на контекст. Діти ростуть у певному середовищі. Вони ходять до школи і іноді поводяться як неслухняні шибеники. Батьки та вчителі можуть реагувати зі злістю і розчаруванням. Таким чином, сім'я може потрапити в замкнене негативне коло. Дитина стає ще більш неслухняною, починає бунтувати, і ситуація може загостритися. Крім того, великий вплив має культурне середовище. Суспільство очікує від нас певної поведінки. І наше суспільство стало більш індивідуалістичним за останні десятиліття. Сім'ї стали меншими. Батьки покладають великі сподівання на своїх дітей. Ми очікуємо, що учні будуть спокійно сидіти на місці, будуть максимально уважними і отримуватимуть хороші оцінки. Дитина, яка погано поводиться на уроці і постійно вимагає уваги, не вписується в ці стандарти. У школах з великими класами немає можливості приділяти увагу дітям зі складною поведінкою, ніж у класах, де не більше 12 учнів. Тому сьогодні ми швидше за все розглядаємо таку поведінку як проблематичну. Конкурентне суспільство, в якому ми живемо, на думку деяких експертів, є основною причиною нинішньої епідемії СПАУ. Все більше людей діагностують із синдромом порушення активності та уваги. А кількість виписаних рецептів на ліки від СПАУ зросла. Схоже, що високі вимоги до продуктивності і досягнень та менша толерантність до поведінки, що не відповідає загальноприйнятим нормам, пов'язані зі зростаючим використанням ліків від СПАУ. Інша причина полягає в тому, що ми приділяємо більше уваги цьому синдрому, ніж у минулому, адже наша обізнаність з цього приводу значно зросла. Зараз більше уваги приділяється не лише гіперактивним дітям, а й мрійливим дітям, які літають думками поза хмарами і гірше справляються із завданнями. Дослідження показують, що наймолодші діти в класі частіше отримують ліки від синдрому гіперактивності, такі як метилфенідат.
Але підвищена активність може бути частиною фази розвитку. Діти, які майже на 1 рік молодші за своїх однокласників, просто поводяться трохи менш зріло. А тепер давайте поговоримо про деякі міфи про синдром порушення активності та уваги. Міф перший. СПАУ зустрічається лише в сучасному західному суспільстві. Але правда полягає в тому, що поширеність синдрому порушення активності та уваги однакова в усіх частинах світу. Якщо ми подивимося на глобальні дані усіх досліджень разом узятих, ми отримаємо відсоток близький до плюс-мінус 5% серед дітей. На жаль, рівень діагностики цього розладу в Україні залишається недостатнім. Другий міф полягає в тому, що на сьогодні кожна дитина має СПАУ. Не кожна, а лише 1 дитина з 20. У класі з 30 учнями ви знайдете в середньому 1 або 2 дітей з синдромом дефіциту уваги. Щоправда, кількість діагнозів зросла і кількість виписаних рецептів на ліки від СПАУ. Третій міф полягає в тому, що люди часто думають, що СПАУ – це вигадка фармацевтичної промисловості, яка хоче продавати пігулки. Виникає багато питань щодо впливу фармацевтичної промисловості на діагностику та лікування СПАУ. Це не секрет, що між деякими дослідниками синдрому дефіциту уваги і фармацевтичними компаніями існують тісні зв'язки. Але не всі вчені втратили незалежність. Активна роль фармацевтичної промисловості полягає в тому, що вони намагаються зобразити СПАУ як порушення мозку, яке можна лікувати ліками. Але це лише частина правди. Інше пояснення полягає в тому, що ми живемо в суспільстві з високими вимогами щодо наших досягнень і переповненими класами. Суспільство очікує від дітей якомога швидкого засвоєння шкільної програми. Цей тиск може негативно вплинути на будь-яку дитину, а дітям зі схильністю до СПАУ особливо складно. Генетика і функція мозку є факторами, що впливають на поведінку людини. Синдром порушення активності та уваги можна порівняти з довжиною тіла. Діти, що мають високих батьків, зазвичай виростають високими. Довжина тіла успадковується. Але якщо дитина не отримає достатньо їжі, вона не виросте високою. Таким чином, схильність до високого зросту проявляється лише за певних обставин. Існує схильність до гіперактивної поведінки та неуважності, але ці спадкові фактори не діють самі собою. Саме соціальні та біологічні фактори навколишнього середовища визначають напрямок розвитку, наявність або відсутність СПАУ. Цими факторами є сім'я, в якій росте дитина, друзі, які у неї є, її школа, а також те, що дитина їсть і наскільки забруднене повітря, яким вона дихає. Третина дітей з синдромом порушення активності та уваги вже не відповідають критеріям цього діагнозу, досягнувши статевого дозрівання. Незначні відхилення в мозку зникають. Але важливо усвідомлювати обидва фактори – соціальну сторону гіперактивної поведінки та неуважності та генетичну схильність. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Не забудьте натиснути кнопку підписки та увімкнути дзвіночок сповіщень, перш ніж піти. Буду вдячна, якщо підтримаєте це відео лайком. Щиро дякую за увагу, побачимось наступного разу.